селі Маршинці правоохоронці затримали горе бізнесменів, які займались торгівлею наркотиків. Під час патрулювання поліція зупинила двох підозрілих осіб, у яких згодом виявили порошкоподібну речовину та пігулки. Як з'ясувалось, буковинка замовила та оплатила через месенджер Telegram наркотики. Відтак отримала координати розташування розфасованого амфетаміну. Згодом жінка разом зі своїми знайомими прибули до вказаного місця і забрали пакет. У подальшому фігуранти мали намір продати наркотики чернівчанам. За торгівлю незаконними речовинами їм загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.